Добіг до кінця травень місяць, і я підводжу підсумки. Енциклія Джейрак Кеннері Оранж, Вандала Мілата на Холгоглосум Вангії. Лаїлія Пурпурата завершила своє цвітіння 10 травня. Ровно 4 тижні квітла вона. Отака красуня, дуже вишукана. Катлеї Сібріс сьогодні зрізала квітконос. Вона квітла 3 тижні. Чорна комета Енциклія. Вона красуня. Я її вам нещодавно показувала. Мені дуже подобаються такі рослини. От з такою губкою, як мушля. Та я вам вже розповідала про неї. Серед фаленопсисів не можу не виділити фаленопсис Согопоні, бо він мені дуже-дуже подобається. Цей фаленопсис має великі квіти, пластикові і чарівний аромат. Ну і рожевий амабіліс. Як можна не любити амабіліси, ці зграйки рожевих голубів? Це перше цвітіння підлітка, тому воно таке незгарбне. В подальшому вона буде квітнути на довгих квітконосах, будуть розголудження, і то буде справжня рожева зграя голубів. Шиліріана Пінк Баттерфляй має ось такі квіточки. Пам'ятаєте її? Ми пересаджували дві шиліріани на блок. Один із них, а саме Пінк Баттерфляй, був з квітконосом. І ось він квітне. Поодинокий гусар Пафіопеділум Пінокіо – отакий красунчик. Квітне зараз один револьверний тип цвітіння. Серед пафіопеділумів це самий найпростіший чобіток. Ну, а далі Максилярія тюніфолія. Це Максилярія кокосова. Одна квіточка, перша квіточка. І такий сильний кокосовий аромат. Поряд квітне Максилярія варіабіліс. Тип квітки такий самий і тип зростання такий самий, але відмінний аромат. Тут більш присутні цитрусові нотки. Ну, а дендробіум Rainbow Dance – це вже друга хвиля його цвітіння. Гадаю, що цього року остання. Цього року втретє я вам вже показую цей дендробіум, дуже незвичайні пластикові ароматні квіти, то дендробіум Сузукі на дендробіум Тригонобус. Це вже третя хвиля цвітіння цього року. Дуже яскравий, красивий колір незрілого лимону, навіть сказала б лайму. Ну, чарівні квіти дуже, мені подобається. Латурій Однонура Токунагу завершує цвітіння, а всі інші старенькі квіточки відцвіли і тільки починається рост нових бутонів. Не забула. А це рекордсмен по цвітінню дендробіум хібіки, який квітне вже 2 роки. Є фаленопсиси, які можна показувати із місяця в місяць, бо квітнуть вони довго, тож не буду загострювати увагу на них. Небагато, але й немало квітло у травні 2024 року, але то все домашнє цвітіння, воно моє і моє рідне. Ну, а цього красунчика-манюнчика я вам нещодавно показувала. Це фаленопсис, який шукає новий дім. Форматую вам відео, а поряд моя орхідейка. Це головна моя орхідейка, мій пекінес Тесюня, Тесен, який прийшов з вулиці, його помили, і він снідає у своєму садку. У нього тут ось така зростає пальма Бенджаміна. Ось таке дерево зростає на кухні в мене. Завершує травневе дефіле моїх орхідей, то як завжди білий фаленопсис Согоюкідан. Він вже завершує своє цвітіння, он зелень вже в нього з'являється. Прийшов час. А я бажаю вам всім миру і здоров'я. Всім пока і слава Україні!